Вітаю, дорогі глядачі «Живого телебачення». Я Володимир Мороз, науковий співробітник Інституту історії церкви УКУ. І це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Сьогодні розповім вам про унікальну пам'ятку спадкоємця чернечої обителі княжих часів. Це Василіянський монастир Благовіщення Діви Марії у Підгірцях на Львівщині, літописному Плісниську. Плісниська – це фортеця Град, згадана у славнозвісній поемі «Слово о полку Ігоревім» у зв'язку з подіями 1085 року, тобто подіями майже 950-річної давнини. Про цю поему ми всі знаємо ще зі школи. Теж знаємо про нашого князя Романа Мстиславича, його синів Данила і Василька, які бували у Плісниську. Менш відомим є хутір Плісниська при Підгірцях. І те, що легендарною засновницею Плісницького монастиря вважають княгиню Олену Всеволодівну, двоюрідну сестру Данила та Василька. За легендою, Олена загинула, захищаючи град від половців, а місце, де це сталося, має назву Оленин парк. Це історичний дитинець Городища. В історії княгині Олени, як і багатьох інших середньовічних історіях, є багато нез'ясованого. Та традиція фундації монастиря цією представницею династії Рюриковичів укріпилася і зафіксована навіть у мармурі. Мова про пам'ятну плиту, вміщену у монастирській церкві святого Онуфрія. Напис на ній зроблений латинською мовою і починається так. Ревна княжна Олена, дочка князя Всеволода, року 1180-го цей монастир вперше заснувала. З літописів знаємо, що охрестивши Русь, великий київський князь Володимир зводив церкви на місцях язичницьких капищ. Так було і в Плісницьку під Гірцях. Християнські храми постали тут замість язичницького культового центру, де в жертву ідолам приносили навіть людей. Це встановили фахівці Інституту археології Львівського національного університету імені Івана Франка. Цитую, «Півколом простягається румовище людських костей, іноді товщиною до 75 сантиметрів. Це і чоловіки, і жінки, і діти». Це повідомляв археолог Михайло Филипчук. Під час походу князя Володимира Плісницьку спалили, а з ним і капище. Почалася християнська доба, і на терені Плісницька в різні періоди існували монастирські та парафіяльні церкви. Урочища, в яких вони були розташовані, мають, зокрема, назви Замчисько, це історичне середмістя, а також Церквиська. Перший монастир постав на першому його дитинці – в Олениному парку. За монастирською традицією церква тієї обителі була освячена під іменням Спаса, тобто Преображення Господнього. На її місці археологи знайшли речі кінця 12 століття. У 13 столітті монастир переносять в урочище Високе Городисько, що за 300 метрів від сучасного монастиря. Наприкінці 15-го, початку 16-го століття обитель переносять знову. Цим разом на територію, де тепер монастирське кладовище, за 150 метрів на північ від сучасного монастиря. Вчені виявили фундаменти трьох монастирських церков, які у 17-му, 18-му століттях змінювали одна одну на тому ж місці. Пізніше, коли звели четвертий храм, той, що є тепер на місці цих трьох попередниць церков, звели дзвіницю. Важливим джерелом історії Підгорецького монастиря є його літопис. Там згадано, що на місці сучасної обителі біля Криниці існувала печера, якій з 1583 року жив чернець Зосима. Походив він з міста Білий Камінь, а монаший шлях почав на Афоні. Теж з літопису знаємо, що у 1659 році до Підгірців прийшов зі Скитоманявського чернець Созон Тломиковський, а за ігумена Іллі Гостеславського у монастирі збудували церкву Благовіщення, келії, господарські споруди та обгородили все муром, як належить. У згаданій вже меморіальній таблиці в церкві серед доброчинців обителі згадані діячі 17 століття Станіслав Конець-Польський, Ян Собєський, а також сини останнього. Собєський дарував ченцям село Голубиця. Ігуменом у 1686-1729 роках був Партеній Ломиковський, колишній архидеякон Львівської катедри Святого Юра при єпископі Йосипові Шумлянському. За Ломиковського монастир перенесли на терасу під горою, на сучасне місце. Тоді в ньому перебувало до 30 монахів. За того ж ігумена збудували нові монастирські церкви Благовіщення та Усікновення. 17 вересня 1694 року до церкви Благовіщення перенесли чудотворну ікону Божої Матері Села Голубиця.
У 1700 році монастир приєднався до унійної, тобто греко-католицької церкви. Із 1710 року монахи почали вести пом'яник. У 1743-му обитель увійшла до об'єднаного Василіянського чину в складі провінції Покрови. У 1726 році монастир постраждав від пожежі, але ікона Богородиці вціліла. Відтак у 26-50 роках тривало зведення барокового храму святого Онуфрія, який діє й тепер. У цьому храмі було аж 9 престолів, і саме в ньому примістили Голубицьку ікону Богородиці. Упродовж 18 століття Підгорецький монастир на чолі з ігуменами Георгієм Юркевичем, Вінкентієм Загоровським, Анатолієм Водзинським відіграв важливу роль у житті чину. Тут у 1770-80 роках діяли філософсько-богословські студії для ченців, де викладав богослов єромонах Іларіон Тарасівський. У 1796-1800 роках тут служив визначний єромонах, проповідник і автор перших на цих теренах творів народною українською мовою Юліан Добриловський. Його називають попередником отця Маркіяна Шашкевича. У пам'ять про цього ченця на стіні монастиря є меморіальна таблиця. Цікаві моменти були в історії обителі в 19 столітті. Так, у 1810 році її гумен Варлаам Компаневич започаткував перші розкопки комплексу Пліснецького городища. А в 1861 році, дізнавшись про смерть Тараса Шевченка, підгорецькі василіяни вписали його до свого пом'яника і відслужили першу на українських землях в Австрійській імперії панахіду за Кобзарем. Багатою була монастирська бібліотека, в якій, між іншим, працював Іван Франко. Згодом її перенесли до Центральної Василіянської бібліотеки у Львівському монастирі Святого Онуфрія. У 1900 році Підгорецький монастир перейняли реформовані василіяни, що дало йому нове дихання. В обителі проводили багатолюдні відпусти. Під час боїв Другої світової війни у 1944 році монастир сильно постраждав. А в 1946 році комуністи арештували ченців, у тому числі останнього довоєнного ігумена, отця Мартиніана Луціва. До 1960 року церкві ще проводила богослужіння РПЦ, який тоталітарний режим віддав храм. Але потім святиню почали використовувати як склад, монастир же – як протитуберкульозний диспансер. Та греко-католики служили в Підгірцях і околиці підпільно. Також вірні врятували ікону. Першу привселюдну службу Божу на подвір'ї обителі 24 грудня 1989 року відслужив отець Василіянин Володимир Палчинський. У храмі служба Божа пройшла вже 7 січня 90-го року. Після відродження монастиря його першим ігуменом став єромонах Павло Яхимець. Як бачимо, попри всі перешкоди, монастир Благовіщення на місці давнього Пліснецька завжди відроджувався, і в наші дні він продовжує бути важливим духовним осередком, а водночас свідченням тисячолітньої традиції українського монашества і церкви загалом. Це частинка нашої спадщини, якою варто пишатися, пізнавати і популяризувати її. Територією Пліснецького городища тепер опікується історико-культурний заповідник «Давній Пліснецьк». На цьому завершу свою розповідь. Більше деталей про Підгорецький монастир ви можете дізнатися у статті на сайті Релігійно-інформаційної служби України, покликання на яку вміщено в описі до цього відео. До нових зустрічей в історіях з історії Української греко-католицької церкви. Підписуйтеся на соцмережі «Живого телебачення».